Всім привіт! Зараз разом з вами зробимо розпаковочку. Замовила на промі. Ой. Ось, зараз скажу, велосипед кований для кашпо. Я сподіваюся, мене добре чути, тому що забула петличку, мікрофон дома. Якщо що, тоді буду прийдеться озвучувати. Зараз із ножицями розріжу. Ось. Трішки наклоню, щоб видно було, що я роблю. Давно хотіла собі, а це побачила на промі по 880, отака ціна 880. Де це, звідкіля прийшло? Прийшло місто Долина. Угу. Не знаю, місто Долина. А де місто Долина, яка область, не знаю. Ой, упакували так упакували. Ось, подивіться, яка краса. Бачите, яка краса. Ось такий велосипед кований. Пофарбований в золотистий колір. Доставка получилася 150 гривень. Чоловік тільки що загуглив, то місто Долина – це в Івано-Франківської області, якщо не помиляюсь. Ось. Отака. Такий велосипед. Це кашпо. Для кашпо більшого розміру, а тут трішки менше. Ну, такі. Об'єм буде трішки менший. Ну, хочу фуксії свої потім поставити сюди. І ну, ще подивлюся, що ще. Ну, мені дуже подобається. Поставлю на клумбу, і отакий буде стояти в мене велосипед. Це вже влітку, коли вже потепліє, поставлю свої кашпо сюди. Дуже мені сподобався. Посипала попілом, заволочила. І зараз буду сіяти редисочку. Ось підготувала з того року, залишилась така редисочка, вона оброблена ось. Ось така зелененька. І салатик. А салат теж сіяла в тому році. Це салат айсберг. О, потім посію. З осені ми сюди вносили навоз перепрівший, перекопали. І ось вже зробила, підготувала. І накриємо зверху агроволокном. Ось так. Буду сіяти сама. Обробляли дерева, дивіться, самшит весь теж. Тому що обробляли ось і грушу. Та всі дерева обробляли, і те, що біля дерев, теж побризгалося. Не знаю, чи не спали цей бордоська суміш. Та я сподіваюся, що нічого страшного не буде. І ось тільки що я з цього самшиту набрала свого, бачите, посадкового матеріалу.
Навесні, в тому році, я показувала вже, що я брала, пересаджувала те, що такі. Ой, опущу його в водичку, поки буду садити, то нехай воно в водичці буде. Оці корінці набираються, бачите, дуже багато. Це все прикопані гілочки. Прикопувала і цілий рік вони в мене отак прикопані були. І вже в цьому році я їх відщипнула секатором, відкопала і буду зараз садити. Так, як і в тому році, я це все робила. Ті посадила, а гілочки нові прищипнула. Ну, прикопала. І ось знову ось отака. Отакий посадковий матеріал. Я там покажу, де я буду садити, продовжувати бордюр. Так, із самшита. Накрили тепличку свою. Нехай прогрівається. І на наступний раз я вже посію помідорчики для відкритого ґрунта на розсаду. А потім уже, ну, згодом буду розсаду сюди висаджувати, та, що в мене зростає в квартирі в стаканчиках. Ось така тепличка. Длінна. Довгенька така. З цього боку ми шуруповертом чоловік прикріпив дощечки отак. А вже з цього, з цих боків, то щоб відкривати, то ми отак дощечки просто положили і цеглинами придавили, щоб гарніше відкривати. Тут двойна, агроволокно двойне, рукав, так що там тепло буде їм. Розтюжкам нашим. Ось бачите, в мене тут на цьому місці зростає самшит, який я посадила ось так в тому році. Ось така бордюрка. І я хочу її продовжити. Вже викопала вже ямки ось, розклала тут, де буде рости, і туди далі продовжити. Хочу зробити отут, ну, такий бордюр до своїх бочок. І тут потім, дивіться, в мене тут полуниця зростає. Я цю полуницю викопаю, пересажу там, де ми вже прокультивірували. І тут зроблю доріжку, щоб в мене доріжка була, бо була доріжка там далі, а тепер я зроблю тут доріжку до своїх бочок. А в тих бочках у мене, я тут роблю зелений настій з бур'яна для поливу підживки своїх рослин. От такий, добре отаке зелене роблю. А тут у мене мульча зберігається. От. Ось така мульча. І я потім беру її і розсипаю туди, куди мені треба. Мульчую свої рослини. Зараз ці ямки насиплю навоза. Ось підготувала. Підготувала навоз, розсиплю навоз і буду садити. Thank you.
посадила нарешті я свій самшит. Ось так. І замульчувала. Гарно пролила і замульчувала. І тепер така бордюрка буде в мене зростати. Ось. Звичайно, зараз багато хто відмовляється від самшиту, із-за вогнівки, але треба її вчасно обробляти. Від вогнівки, обризувати інсектицидами. Ну, будемо обробляти, щоб було гарно. А тут потім викопаю цю ж полуницю, пересаджу і буде доріжка у мене тут. Отак. Я сподіваюся, що буде гарно. А ще посіяла тут горох, два рядочки. Потім згодом іще посію два рядочки, щоб цей був перший, а той був трішки пізніше. Ось. Вже мадрина набухає свої, бачите, такі брунячки такі. Це мадрина. Ось уже ще трішечки потепліє. У нас оце дощі були. Так гарно промочила земельку. І тепер тільки тепло. Ну сьогодні і вчора був такі гарні дні. Вітра нема, тепло. Я сподіваюся, все почне гарно рости. Аби тільки тепло було. Витягнули свою картоплю. Бо їхали на дачу і по радіо почула, що наші пращури в цей день, ну вчора, той вчора був день, коли витягували з погрібів картоплю на пророщування. Ось витягли. Та нехай вже є паростки, та будемо. Скоро вже й садити треба. Як буде тепло, то вже будемо й садити. Хай пророщується. Гіацинти. Ось-ось уже скоро заквітують гарненько. А ось мої тюльпанчики гарно так повсходили в горщичках, які я посадила. Це ж горщички садила і так повсходили гарно. Уже пролівки почали розквітати. Ось такі. Вже скоро заквітує арабіс. Ось, подивіться, які квітові бруньки, пуп'янки такі. Вже ось-ось іще трішечки потепліє і заквітує. Хочу вам ще запропонувати одну рубрику невеличку. Читання віршів улюблених наших поетів українських. Мене надихнули наші дівчата-блогери, вони теж такі гарні вірші читають. Це Світлана, Оксана. Дякую вам. Мої онучки, які теж читають бабусі вірші українською мовою. І хочу я прочитати вам дуже гарний вірш Ліни Костенка. «Мені ще так країна не боліла, так рани в серці не пекли, ще так я Бога щиро не молила». За кожний клаптик рідної землі. Народи мій, великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели величні і всесилі. Спаси їх, Боже, в небі й на землі.